керівництво, менеджмент, він про прості дві функції. У вас завжди обмеження по часу, завжди обмеження по ресурсу. Хто грамотно цими двома шариками жонглює, той і крутий менеджер. Тобто всі, чим я займався в своєму житті, це менеджмент різних об'єктів, напрямів і так далі. Він однаковий. Найбільш простий приклад – це Ілон Маск. Тесла, ракети, Boring Company, Старлінки, Твіттери. Він керує всім, чим завгодно. Він найбагатша людина в світі. Він так званий мультипідприємець, їх називають. Серійний підприємець, так. Логіка абсолютно та ж. Завжди обмеження по ресурсу, завжди обмеження по часу. Там, коли мені іноді тролять, що я самостійно виїжджаю на об'єкти, дуже багато їжджу по району, що ж ти не можеш організувати? Я говорю, друзі, найбагатша людина в світі, коли стартувала важливий проєкт, Ілон Маск, він жив, сука, на заводі. Він спав на цьому диванчику, тому що він не міг знайти менеджерів за $1 трильярда, які б йому не профукали. Він сам це робив. Тому це все... Треба розібратися в проблемі, в першу чергу. Звісно. Тому це все про менеджмент. Тобто я не зраджую собі, я завжди керую великими об'єктами, великими підприємствами. Далі це вже пов'язано з містом, тому що я відчув, що мій досвід може допомогти столиці України нормально розвиватися. Мене цікаво виключно хоздіяльність, урбанізм, допомога літнім людям, допомога дітям, і розвивати місто як об'єкт. Потім розвиток агломерації, тому що агломерація у нас не працює. Це перший рівень агломерації, Бровари, Бориспіль, Буча, Ірпінь, Ворзель і так далі, все, що навколо. І другий рівень – це Біла Церква, Черкаси, Чернігів, Житомир, бо це також ми втягуємо звідти ресурси, нічого не видаючи. Маємо ділитися цим. А ця от амбіція з містом, урбанізмом і так далі з'явилася в момент, коли... В 15-му році. Коли ви зайшли на ВДНХ? На ВДНХ мені почали казати, якісь ми прості рішення почали робити, дуже такі примітивні. Наприклад, всі гроші в білу, почали платити податки, почали ходити задоволені бізнеси, почали все розвиватися. Мені почали писати: Максим Олександрович, давайте в мери. Я говорю, ви що, я ж нічого нікуди, давайте я буду вчитися. Я почав вчитися, аналізувати, а потім хлоп, і там заступник мера, потім хлоп, офіс трансформації, потім бум, і голова району найбільшого в Україні, топовий, 150 квадратних кілометрів. Половина Мальти. Половина Мальдів, так що було зрозуміло. А по розміру ми 9-те місто в Україні. Половина Мальдів тільки корупціонер може зрозуміти. Я на Мальдівах не був. І я не був. Але це країна, це реальна країна. Тобто є країни, вони менше, ніж Деснянський район. А так Мальта, вроді Мальта, велика країна. Ні, реально ми половина Мальти. Знову срач, ми пас, говорим про хороше. Це Хух подкаст, і дихається легше. Друзі, привіт, це знову Хух подкаст. Ми продовжуємо вас надихати і розповідати вам добрі новини. У мене в гостях дуже класна людина. Напевно, ви її не очікували би від нас. Але я точно можу сказати, що я спостерігаю за її діяльністю вже дуже давно. У нас в гостях голова Деснянської військово-цивільної адміністрації в місті Київ Максим Бахматов. Вітання. Максим Бахматов. Очільник Деснянського району Києва, криголам та підприємець, менеджер і бізнес-консультант, борець із цармафами та урбаніст. Правду сказав. Просто військовий, я не пам'ятаю, є військова, я просто голова Деснянської районної державної адміністрації. Супер, Максиме. Секунду, я просто... Я ж сказав. Я ж сказав, що Тривожний дядечко наш. Нормально, все нормально. Нам просто сьогодні щастить. Ми майже всі наші подкасти записуємо після обстрілів. І після обстрілів, коли ти приходиш такий трошки поплавлений, радісним і щасливим дуже важко бути. Що робити? 3,5 роки, 11 років загалом, ви знаєте, як ніхто. Треба в нову реальність зайти. Отже, Максиме, дякую, що прийшли до нас. Мені приємно. У мене дуже багато питань. Чесно скажу, мені дуже подобається урбаністика. До нас в гості якось приходила урбаністка Інна, і я їй сказав, що якби я не займався медіа, я би точно щось робив в місті. Я вас запрошую в Деснянський район, там багато роботи. Я очима прям їду отак, це треба зробити так, тут треба налагодити. І я розумію, що мені подобається ваш підхід в тому, що це все-таки систематизація якогось хаосу. Да.
І якщо ми будемо говорити про систематизацію хаосу, першу новину, яку би, напевно, треба було обговорити, одна з найгучніших новин, яка відбулася вчора. В Україні ухвалили закон, що відновлює незалежність НАБУ і САП. Хаос створили, хаос, слава Богу, трошечки приборкали. Що ви взагалі думаєте про діяльність таких організацій, як НАБУ і САП? Чи важливі вони? Чи вони настільки ефективні, як ми хотіли би? От я одразу скажу, що я дуже поважаю саму логіку розвитку незалежних інституцій антикорупційних, але я не знаю, як міряти їх ефективність. Ну, умовно, по кількості справ, по гучності справ. А як ми міряємо цю гучність справ правильно, ну, для нас, звичайних громадян, умовно, кількість посаджених або повернутих грошей в бюджет. Умовно. От там Коломойський вкрав 5 мільярдів, поверніть 5 мільярдів. Або, умовно, от сир-бор з Нафтогазом і Коболєвим. Угу. Коболєв виграв суд на 3 мільярда, виплатив бонуси там своїм співробітникам у собі, найбільше в історії. Це прецедент, і це позитивний прецедент, можемо сказати. Коболєв тут зробив гарно, нам не подобаються великі бонуси, умовно, хоча мені подобається, я вважаю, що це чесно, нехай платить собі людина, особливо, якщо це все погоджено. А проблема в тому, що, до речі, НАБУ до нього прийшло також, сказали, що це незаконно, і там були гарні коментарі людей, що в цьому розбираються, вони сказали, що репутація НАБУ може бути обламана якраз об такі кейси. Тобто, якщо ти, от, в тебе мільярд корупціонерів. Януковичівська, Порошенковська, Кучмовських і так далі. Куча олігархів покрадена всього і тому подібне. І тут ти обираєш один із кейсів Коболєва, який нічого не вкрав. Він просто отримав бонус згідно закону, і він реально виграв у Газпрома. Тобто я не просто цей приклад по Коболєву кажу, я вважаю, що умовно НАБУ має там, до речі, ви знаєте, що НАБУ за 11 років жодного аудиту не проводило? Цього не скажу, не знаю. Нема аудиту ані фінансового, ані діяльності. Треба передивитися. Давайте глибока повага. САП, антикорупційний суд і НАБУ, але всіх треба перевіряти і всі мають звітувати. Якщо хтось не звітує, це не підозра, просто дивно. Ви маєте на увазі окремий який-то незалежний аудит, чи там, не знаю, Рахункова палата? Дивіться, треба, скоріш за все, в цих законах про незалежні наші органи мають бути логіка перевірки незалежних органів. І, напевно, її нема. Скоріш за все, якщо не проводиться, нема. Або вони просто її скіпують. От давайте попросимо прокоментувати, Давайте, до речі, цікаво. Як наші незалежні органи мають... Там же, давайте так, уявити собі, що там святі люди, ну, я уявляю, свята людина, але навіть святу людину в кожному з напрямку треба трошки контролювати. Перше, по грошам, друге, по ефективності, третє, по кейсам, за які вона береться. Кейс Коболєва – класичний приклад того, що це точно не першочергово був кейс для обороноздатності країни і решта. І от тягать, або там кейс, наприклад, Пивоварського, йому тягають 11 років цю історію, це також менеджер. За лоукостери чи за що там? Та ні, вони прийняли рішення про те, що, умовно... оренда портів, да? Навіть не оренда, а там оплата оренди портів, де як би не оренди, а платежів за порти, вся йшла державі, а на приватників вклали відновлення, поглиблення і так далі. А вони прийшли приватники і сказали, давайте 50 на 50. Ми будемо вкладати гроші в відновлення і поглиблення, і держава буде нам платити. Там, умовно, 30-50 мільйонів доларів, і от 11 років тягають Пивоварського. Це, до речі, до того, як до всіх звертаюсь. Якщо ви думаєте, що державою, районом, містом, держпідприємствами мають керувати якісь ефемерні, нематеріальні істоти, яким не потрібно нормально працювати і так далі, ви помиляєте. Назвемо їх чиновниками. Да, так ні, я до цього кажу, що якщо ми будемо гасити Пивоварського, Коболєва, впевнений, до мене будуть приходити, я суджу і так далі, що зроблять ці менеджери? Скажуть, керуйте. Тобто ви тут, скоріше за все, захищаєте навіть не конкретних особистостей, а професійний підхід, що логіка. Проблемами мають керувати менеджери, а не чиновники. Точно, це перше. Друге, от я на місці НАБУ, антикорупційної прокуратури і так далі, я би точно сказав, реально є гніди, яким 10, 15, 20 років.
вони реально там сидять, і реально є якісь золотовалютні прокурори, да, как би, є оце угрупування мінтовські якісь і так далі. Ідіть туди. Забирайте ці їх вони там покрали пів Закарпаття. Там реально, зараз вчора мені бізнесмен приходив, каже, я приїхав забирати власність, приїхали якісь мінти прокурорські, кажуть, ти із Івано-Франківська не вийдеш. Говорить, та як же, так ми, говорить, та ми тут все пов'язано і так далі. Ось це, от розслідуйте цю фігню. Ні, вибачайте, може матуру? Може, звичайно. До менеджерів, які реально щось робили. Не кажу, що ідеальні також. Перевіряйте їх. Так само їх треба перевіряти і НАБУ, і САП, і так далі. Чи класна незалежність? Клас. До речі, чи знаєте ви, що такі приклади в інших країнах? Чи є незалежна антикорупційна прокуратура Швейцарії? Ну, тут, бачите... Я знаю, що ми гібридна країна, і ми самі собі придумали історію, щоб себе якось витягнути за цю історію. Але загалом це ж також цікаве питання. Послухайте Малюка. Малюк гарно каже. Послухайте... У мене думка з приводу цього наступна. Що ми занадто перебільшуємо централізованість корупції. Угу. І саме тому у нас вийшла одна з найуспішніших реформ децентралізації, саме тому, що я впевнений, що і корупція дуже сильно децентралізована. Да. Тобто, умовний, який-то дядя Петя іде спочатку в міліцію, йому не допомагають, іде в прокуратуру не допомагають, іде в суд не допомагає, іде ще і постійно шукають, де йому допоможуть. І яка-то організація йому... Я-то думав, що Верда, там ми зараз будемо копатися, Верда, до речі, грошей нема, але попередники мої, знаєте, на чому крали? Вони обілечували людей, що заїжджають на парковку Верда 200 гривень на добу, скидувались люди, яким хотілося запаркуватися під камери, там, і то 5-10, да, до мене прийшла голова правди Максим Усанович. А скільки, до речі, цікаво, скільки людей працює в Верда? Верда працює загалом, давайте так, штатних одиниць близько 500, працює близько 350. Дуже багато. О май гад. Да. І на парковці в 30 місць було продано, виписано, я не знаю, як це коментувати, 100 пропусків. От уявіть собі шлям умовно. От мені дуже подобається тема, ви її зазначили, що ми коли говоримо там навіть про НАБУ і САП, ми говоримо про ефективність. Я абсолютно погоджуюсь, що у держави нам, як громадянам, дуже важко зрозуміти ефективність, там умовно, як ви кажете... Кругле і тепле. Да, давайте не будемо робити гірше. Скоріш за все, приблизно ефективність така, і кожен це сприймає дуже абстрактно. Там нема KPI, там нема ніяких окерів, нема цифр, ніхто не за що не звітує, нема CRM, ну, типу, повний хаос. До речі, ми зараз впроваджуємо перший раз завжди за всю історію CRM і ERP-систему на базі діючих ліцензій Microsoft 365. З'ясувалося, що у нас все є, просто всім було похер. От ми будемо намагатися це розгорнути. І яка от ви для себе от на цей перший період становлення, я знаю, 6 тижнів, так? Да, 8. Зараз буде 8 тижнів. Я не знаю, на перших півроку ви для себе яку ставите мету? Що ви хочете досягнути за перших? Якщо ви були патроном Офісу трансформації, знаєте логіку. Збираємо дані, аналізуємо дані, беремо думку експертів, спитаємо громади, після приймаємо рішення. Зараз етап збираємо дані, аналізуємо дані, і ми підходимо до етапу розмови з експертами по напрямкам. Далі буде оцінка по бюджетам, що у нас є можливості, бо всі гроші в нас в КМДА, але от я можу сказати, що ми завершили етап, пов'язаний з транспортом і трафіком, ми провели першу в світі транспортну конференцію Деснянського району, нікому було не цікаво, що відбувається в Деснянському районі. Да, з'ясувалося, що легенда і міф про метро на Трою розрушена, його не буде, забудьте, що буде метро, 40 років обманювали і піляли. Ми нарахували близько 700 мільйонів гривень, напиляно на проектах міфічного метро, яке неможливо побудувати фізично, тому що там вже все забудовано. Тобто кожен раз, коли хотіли будувати, робили проєкт, його не реалізовували, робили новий, не реалізовували. Да, абсолютно. Ну, уявіть собі, ви приходите до стоматолога, він каже, так, все, зараз суперзуб вам зробимо, суперзуб, знімочок зробимо, знімочок, з вас 5 тисяч. І такий зуб, він говорить, да, завтра. Він каже, знову, знімочок, і зараз я вас трошечки і знімочок, 5 тисяч. І так 40 років. Ти кажеш, а зуб коли? Говорить, так знімочки от є. От
весь цей час, весь Київ слухав цю байку, і весь Деснянський район слухав цю байку, і ми на цій конференції про маршрут сказали, ні, зробіть нам нормально 114 маршрут, який їде з Деснянського району в центр під КМДА, зробіть, будь ласка, решта напрямків, щоб вони курсували без заторів, з контрольованими смугами і так далі, і це буде щось. Далі є наступні етапи. А яка у вас зараз логіка? РДА виступає для КМДА яким-то дорадчим органом? Яким чином ви можете, не знаю, впливати або казати, що у нас, дивіться, от такі проблеми? Руки КМДА в безпосередньому районі. Я прибираю, я озеленюю, я займаюсь мусором, я займаюсь проблематиками, я контролюю Але бюджету у вас укриття. нема. Бюджету нема. Бюджет весь в КМДА. Тобто, чи я правильно розумію, КМДА прийняв якісь рішення, вам їх спустив, і ви маєте якось їх реалізувати, не маючи бюджету, але маючи яку-то підпорядкованість організації вам. Да. А при тому я можу впливати на цей бюджет, я можу робити запити, казати, от нам потрібно от такі-то гроші, от такі-то гроші, на те. Вони дивляться на це і далі там приймають якусь. Тобто, мовно, я можу зараз своєю публічністю і допомогою громади сказати, перестаньте обманювати з приводу метро, дайте автобуси. І от зараз буде таке тупе рішення, але по-іншому воно не працює. Або, наприклад, допоможіть розібратися з незаконними спорудами, бо їх зносить може тільки департамент. В КМДА благоустрою наше управління зносити не може. Ну і так далі. Давайте так, це така... Тут взагалі це така історія про знесення. В Києві їх було, там, не знаю, 1,5, як ви кажете, за 40 років, не знаю, 1,5 рази може щось зносити. Зараз дуже активно, я можу сказати, чому це відбувається, але логіка в тому, що є вибрана позиція мера, до неї пристосовується позиція призначення президента, голова КМДА, є мер, голова КМДА, і є призначення президента, голови районів. Для того, щоб не концентрувати всю владу у мера Києва, тому що мер Києва надполітична, сильна фігура тоді з'являється, і тоді треба якось, бо дуже великий бюджет. І бюджет другий після військового в Україні, 100 мільярдів гривень на рік. Умовно, Львів, який... Вже 100, да? Да, Львів, який там прогресує фантастичними кроками з приводу урбаністики, розвитку, ефективності, має 17 мільярдів. Щоб ви розуміли різницю, там, в 6 разів. От така історія. Перейдемо ще до новин, і ця новина мене дуже тішить, бо у нас в гостях була виконуюча обов'язків ректорки КАІ, або НАУ, який вона мені вже тоді по секрету ділилася, що дуже скоро в КАІ буде запущено що, і я зараз читаю, що саме. В Україні на базі університету КАІ створили простір, де кожен зможе протестувати 5G інтернет. Тобто вони там домовилися, якщо не помиляюся, з Київстаром, да. І на базі вони вважають себе технологічним університетом, не просто вважають, вони є технологічним, вони навчають і інженерів, вони дуже сильно зараз в телеком в тому числі йдуть і просувають свої кафедри. І відповідно крутий інтернет, який там 10 гігабіт вже буде надавати таку швидкість. Я відкрию тайну, що ми тестували 5G на Unity, там день, два, три, отак також вмикали. 5G так чи інакше працює у всіх офісах наших мобільних операторів, вони тестують також всередині, для себе вони вмикають це. Ну, це просто оф-топік такий. Чи потрібно, чи класно це для університету КАІ? Дуже класно, великі молодці. Загалом ми спілкуємось, я там допомагав своїм досвідом роботи на ВДНГ, пояснював, як потрібно планувати співпрацю з партнерами, які будуть інвестувати в вас реальні кошти, там не просто відкрити, як це називається, студію, цех, каворкінг разом з Аяксом, там, умовно, там це сотні тисяч доларів, дуже важливо. А коли мова вже піде про 1, 2 мільйони, 3, 10, про капітальні інвестиції, от ви маєте максимально захистити цих людей, що будуть це робити. От ми про це говорили, спілкуємось, великі молодці. 5G, клас, треба тестувати. А коли ви включали цей 5G на Unity, ви його тестували, щоб зрозуміти, що?
Це був просто як тестовий полігон, умовно. Давай так, ми хотіли взагалі, щоб юніт був першим містом в Україні, де буде працювати. Угу. Там були нюанси по дозвольним документам, тому це просто там включили, виключили і все. Але загалом, да, я думаю, що інфраструктура вже підготовлена, можна все це будувати, особливо нова, яку вони зараз докуповують. Ну так, скоріше важливо. Там є нюанс по 5G, наскільки я не помиляюсь, базові станції невеликого радіусу дії, їх треба більше, для того, щоб вони працювали. І там є окрема історія, до речі, вона пов'язана з містом. Що треба робити, щоб це працювало? Місто може дуже допомогти, щоб покрити весь Київ 5G дуже швидко. Супер. Рухаємося далі. Одна із найцікавіших, напевно, для мене на цьому тижні новин була, що в Україні створили багаторазовий дрон-перехоплювач шахедів. Трошечки детальніше розповім. Це була новина від розробницької студії, якщо їх можна так назвати, або конструкторського бюро, яке називається «Технарі». Вони мають вже цікаві кейси. Вони до цього розробляли, якщо ви знаєте, такий застосунок ЄППО. Оце вони дотичні до розробки цього застосунку. Історія цього вбивці шахедів в наступному. За один зліт до цього дрона... Він несе в собі якийсь там, він як матка. Він несе в собі Вінчестер. Тобто вони фактично несуть дробовік в собі. 12 пострілів. Він за один зліт може зробити 12 пострілів. Він за допомогою шиїшки і камери слідкування або на пропелерах концентрується, або на соплі, точніше, тепловому сліді. І, відповідно, до цього ще цей шахед реактивний, він, не шахед, а цей дрон, може літати зі швидкістю 300 плюс км. Ну, словом, за один раз це вау-кейс, 12 пострілів, дуже швидкісний, сам ще й донаводиться, спускається. Це він багаторазовий. Що дуже важливо, багаторазовий в даному випадку це здешевлення технології, бо ми знаємо поки що вбивці шахедів у нас одноразові. Да. І це постійно втрати. Я колись знімав, у нас був проект з Lexus, називається «Новатор». Великий був проект, спонсором був Lexus, ми їздили по всій країні, спілкувалися з крутими підприємцями країни. Я розповідав, пояснював, наскільки це важливо і так далі. І Аеропракт був і є такий виробник, по-моєму, другий виробник в світі надлегких літаків. До речі, на базі їх зараз будуються надважкі дрони, які можуть літати 1500 кілометрів, це їхні літаки. І я там вже такий заведений, дивлюся на всі їхні здобутки і кажу, а от ці всі, як це називається, дрони, що летять, підіймають людину, оці гвинтокрили, всі мультикоптери. Ну, там дуже такий поважний чоловік, він каже, Максим Асанович, дивіться, коефіцієнт корисної дії, фізику ніхто не переборить. Чим більше ви хочете літати на електродвигунах, тим важчі будуть акумулятори, тим менше ви будете літати на електродвигунах. Нічого кращого за гвинтокрил з точки зору ефективності дії і бензинового двигуна не придумано, поки що не придумано. Тому чи крута ця новина? Фантастична, але в мене таке відчуття, що з урахуванням того, що вони постійно покращують ці шахеди по швидкості і так далі, а їхні шахеди на двигунах внутрішнього згорання, скоріш за все, рішення найбільш ефективне буде, де буде використовуватись двигун внутрішнього згорання або ракета, яка буде там одноразова, дешева, чітка, наведення, умовний стінгер. Давайте так. Там 10-15, давайте так, найбільш ефективно, наскільки я розумію, зараз працює, це гепарди, програмовані снаряди, 500 євро випуск, за 3 снаряди він точно знищує шахет. Умовно, 500 євро коштує, 1500 євро, плюс вартість гепарда, вартість амортизації і так далі, мінус шахет за $20,000 але чи скільки. Справа в тому, що гепардів більше вони не можуть випускати. Да, але ж цікаво ж, зануритися в технологію, в логіку, куди треба направляти ресурс. Тому що чим буде вища швидкість
цих дронів, тим буде важко працювати нашим дроном електричним. Тому що він розрахований, наскільки я не помиляюсь, там 15-20 хвилин просто літати, а на максимальній швидкості може летіти, умовно, 5 хвилин. Якщо за 5 хвилин не поймає, не долетить до шахеда... Там більше, але там історія просто через те, що ці дрони... Чому там це працює? Тому що у цих дронів просто навантаження невисоке, і якщо ти там умовно несеш невеликий там кілограмовий снаряд, це можна. Я погоджуюсь з вами, що літакового типу, якщо ми говоримо про навантаження і збільшення цього навантаження, то це мають бути дрони літакові. Але при тому давайте для наших глядачів скажемо, що я взагалі не військовий експерт, я ні в цьому не шарю, не розбираюся. Тому це все неправда. Я просто поділився думками з приводу фізики, логіки цієї історії. Плюс треба подивитися, що роблять наші друзі, там, умовно, США і тому подібне. Чим вони будуть збивати ці шахеди, треба також подивитися. От ще маю таке цікаве питання. Я знаю, що ви нещодавно були SEO Technosystems. До квітня. Досі є? До квітня я вийшов якраз із призначення. В нас був окремий меморандум, що при умовному участі в виборах або якомусь важливому призначенні пов'язаному з розвитком містом, я складаю себе повноваження. Угу. От мені цікаво, от ви своїми очима побачили дуже багато стартапів, з ними були знайомі і так далі. Чи є у нас зараз, на вашу думку, може якісь єдинороги або стартапи, які потенційно можуть бути дуже крутими на міжнародному ринку? Я точно впевнений, що із тих 100 стартапів, що у нас були, якраз в момент, коли я очолив Техосистему, стало 100. Там точно є 1-2 єдинорога, точно в військовому кластері, він найбільше в Україні був, Техосистем, точно є дуже успішні компанії. Як це називається, зараз я пригадаю, Хімера. Я вважаю, що радіостанції, зв'язок нового покоління – це окремий кейс. А загалом проблема буде наступна, що якщо ми не залучимо незалежні гроші для інвестицій, через такі проекти, як Хімера і так далі, просто умовно Rheinmetall 5, 10, 20, 50 мільйонів доларів буде викупати команду разом з технологією для того, щоб масштабувати в себе. Бо якщо в тебе немає можливості розвивати, це просто талановитий інженер без додаткових коштів для розвитку, незалежних коштів, ти просто здуєшся. А якщо ми говоримо от зараз на прикладі Хімери, то це про який порядок цін йде мова? Ну, для того, щоб подібний стартап розвивався, це десятки мільйонів? Я думаю, що Хімера би продалася з задоволенням за 30-50 мільйонів доларів, задоволенням. Станом на зараз. Да, станом на зараз. І там реально такий потенціал. А якщо би її розвивати, там цікава історія. Ми спілкувалися з власником, з Михайлом. Там треба заходити в умовні пентагони і міняти архітектуру зв'язку умовного НАТО. Тому що вони побудували колись свою архітектуру зв'язку, вони користуються радіостанцією, мовно, іншою, і вона там $1500-2000, вона якісна, вона супер і так далі, а ми там пропонуємо щось за $150. Я умовно кажу, вони кажуть, да, клас, но ми все побудували вже, що вони можуть запровадити. В них є стандарт, умовно, 155 мм. Навіщо нам приходити на 157 мм або 164 мм, щоб що? От треба, щоб що, це дуже довга, важка праця. І чи зможемо, умовно, молода команда з України без незалежного фінансування додатково це зробити? Незрозуміло. Далі окремі ринки. Індія, Китай, Південна Америка, де не є НАТО і теоретично є бюджети. Ну і Рашка. От вам все просто, де як би... Ну, але тим не менше, як ви думаєте, чому, якщо ми говоримо, що у нас досить талановита була і IT-спільнота, і в цілому стартаперська спільнота, я пам'ятаю, от з 2014 року, як от за ведення просто шалена кількість дуже крутих стартапів започатковувалась, розпочинали свою роботу. Як ви думаєте, які треба інвестиції для того, щоб, скажімо так, наша IT, окрім того, що вона своїми власними силами йшла вперед? Ринок, в першу чергу, треба допомагати виходити на ринок. Умовно, Grammarly, воно би ніколи в Україні не розвилося, воно одразу пішло в США і там працює. Умовно, хто там, нагадайте мені, Snapchat, кого придбав в Одесі? Дорбел, той, що був. Бел вони називалися. Те, що дзвінки, які були? Ні, Snapchat придбав графічну студію, не пам'ятаю, як вона називається, за $150 мільйонів перевіз потім в Київ.
Коротше, дуже важливо Да. ринки, дуже важливо працювати з ринками. Український ринок невеликий, органічно, україномовний ринок невеликий, органічно. Маскарад. А? Маскарад були маски, пам'ятаєте? От Може вони бути, були щось. Може Фейсбук бути, їх купив. да. А треба відразу там працювати там. Треба подивитися на моделі, там, мовно, китайські, чому стартап розвивається, тому що дуже велика державна підтримка, дуже великий ринок власний, вони цим займаються. Ну, я погоджуюсь, але, на жаль, як ви кажете, і як ми всі знаємо, не на часі, нема грошей. І, У да, локального це дуже бізнесу важко. нема Це грошей дуже важко. на сьогоднішній день. Дуже важко. Тобто локальні чеки там це сотні тисяч доларів. Це не дуже допомагає інвесторам, а стартапам для розвитку. Там на наступних етапах, то, умовно, Sequoia, це треба до неї ще добігти. І ще одну хочу новину підсвітити на цьому тижні. Вона теж військова, хоч я маю і класну новину про імпорт газу з Азербайджану, який ми тільки розпочали. Дуже потенційно крута новина, багато у нас там напрямків. Але все-таки хочу військову новину. У нас пару тижнів тому, якщо не помиляюсь, Федоров озвучив, що у нас в Україні запустилась така платформа Test in Ukraine. Тобто це полігон, в який вони запрошують міжнародних виробників зброї для того, щоб вони в військових умовах фактично Нарешті формально це зробили. відтестували. Да, і у нас вони не просто формально, тепер вже у нас прийшла компанія Daily, якщо я правильно її читаю, яка виробляє дуже нам всім відомі системи ППО Iris-T, і вони прийшли з роботизованим комплексом і тестують його зараз в Україні. Ну, а ми всі точно знаємо і розуміємо, що Iris-T це потенційний, ну там, якщо казати, top of the top Patriot системи, то Iris-T це, напевно, друга Наступний система, левел, яку ми дуже бажаємо і прагнемо. Ви знаєте, в якому році розробили Patriot? Да, щось там 60-ті. 70-ті роки вони почали розробляти і в 78-му запустили систему. Зараз вважаєте, що 50 років тому вони зробили те, що зараз нам допомагає долати там балістичні ракети. Да, і надсучасні ракети. Да. Це до того, як треба багато інвестувати колись там в умовну Кремнієву долину, там в далеких 30-х розах прийшли перші державні оборонні замовлення туди для Хюллет-Паккарда, і після того вони там скоротувалися, почали. Тобто лаг, 50 років, і ти отримаєш якийсь результат. Значить, випробування в Європі і США коштують баснословних грошей. Випробування в Україні ми ще дякую скажемо, тому що в нас іде, значить, реальна війна, повномасштабне вторгнення найбільше часів Другої світової війни. Чи гарно це для країни? Так гарно. Чи є це трагедія для нас одночасно? Є трагедією, що ми є полігоном для всього світу для випробування зброї. Це і трагедія, і позитивна новина одночасно. Да, але це Так само, як реалістично. наші військові медики. Вони найкращі військові медики в світі, тому що вони зодня бачать ці трагедії, ці поранення, цю роботу, вони реально, вибачайте за слово, набивають руку на українцях, лікуючи, протезуючи, підтримуючи їх і так далі. Так само, як і давній Рим, перші всі хірургічні операції були саме військові. Ну, я, на жаль, це теж у мене така трагічна паралель історична буде, якщо взяти умовну Німеччину в часи Другої світової війни, вона зробила жахливі вчинки під час цієї війни, але напрацювала величезну кількість технологій, досліджень, причому досліджень на людях, жахливих досліджень, але потім ці технології або Радянський Союз забрав, або всі союзники. США, Радянський Союз забрали собі. Да, потроху собі все це забрали і використовували, і я впевнений, що і, напевно, багато цих розробок використовується і досі. Досі, да. До речі, та сама балістична ракета Фау-2, вона продумана німцями, там з того часу йдуть зміни, звичайно, але логіка залишилася. Фізика не міняється, да, я розуміли, пам'ятаю. вони під час Другої світової війни випустили по Лондону 2000 таких ракет. 2000. Без GPS, без комп'ютерів, без нічого. 2000 ракет, по-моєму, навантаження було від 500 до 2 тонн. Дуже важка, дуже трагічно. Ну, да, все працювало. Отже, ми все одно рухаємося далі, і я хочу, напевно, перейти до нашої наступної рубрики. Я цю рубрику, мені чомусь всі приходять і кажуть, це рубрика Єрмак, це що? Я кажу, ні, це Єрмак? Єрмак, да, ви зараз це зрозумієте. Насправді, це новини, які я виписав у вигляді смайлів.
Мгм. І я хочу, скажімо так, зазначити, що це не пов'язано з Єрмаком. І от вирішив, як це відв'язати від Єрмака, сказати, Скажіть, що це Андрій смайло Борисович, новини. це з вами не пов'язано. Да, Скажіть, це смайло чесно. новини, і смайло вигадав житель Міннесоти, якщо не помиляюся, Гарві Бол, ще в 63-му році. перший смайл. Отримав за цей смайл, за цю графічну роботу $45. Тому, вибачте, але Єрмак не має тут ніякого відношення. Розпочнімо дуже простої новини, скоріш за все, вам дуже близько, я би навіть сказав, київської новини. Давайте спробуйте по смайлах Я маю розібрати, що це. сформувати, який би міг бути заголовок в новинних газетах, порталах, сайтах, телеграм-каналах. Що це? Продуктові набори киян покращуються щодня. Ну, якби лінійно казати, то да. Треба я би показувати, та чи ні? Ні. Ну, там у нас наші... А, да, ви побачите. підставите, да. Так, Ага. підставимо. Ну, Ну, монтаж. да, дякую. Ну, от в мене таке відчуття. А що реально це? А реальна новина, що насправді нарешті житній ринок внесено в О, давайте подискутуємо. Це цікаво. перелік культурної спадщини. Давай. Знаєте, що все, що державне і комунальне, все неефективне. І не просто знаю, я вважаю, що наша неефективність в першу чергу пов'язана з величезною кількістю досі державних і комунальних підприємств. 2000 державних в країні, 1600 тільки в Києві комунальних підприємств. Кожне комунальне підприємство – це мега-корупційна гадівничка. Мега. Житній ринок – це Теж комунальне підприємство. комунальне підприємство. Збиткове. Збиткове. Як це називається? Аварійне. Фантастична будівля. Криша без несучих стін. Висить в повітрі на мегасталевих канатах і так далі. Людина, що це робила, отримала Ленінську премію. 100 тисяч рублів. Це така в нас будівля. Житній ринок, Володимирський ринок і будинок меблів. 3 будівлі 100 подібні. тисяч рублів по тих часах, це які Це, просто типа, неймовірні. 3 Rolls-Royce. Отак от, реально. Спроби залишити це Києву будуть дуже плачевні, бо що Київ все одно це все вкраде. В Києві нема грошей, а якщо ми виділимо гроші громади на реконструкцію комунального ринку, для того, щоб потім хтось їм керував, по-перше, вкрадуть на кожному етапі, по-друге, знову не отримуємо нічого ефективного. Захистити ринок треба, захистили. Далі я вважаю, що треба передавати це прозорим способом за максимальну ціну, прозорим брендам під чіткий план розвитку. Ви маєте на увазі концесію чи Там яку є там два форму? шляхи. Умовно, Клопотенка, Женя, це шлях управління комунальним майном. Ну, Женя у нас був в гостях, ми це обговорювали, і він сказав, що я просто хочу взяти і допомогти громаді, але я так зрозумів, що вони не сильно хочуть цим керувати. Вони просто хочуть, щоб це не вкрали. Дивіться, це от просто хочуть, призведе до того, що вкрадуть. Ну так. Ти маєш бити бронебойними в лоб київським корупційним чиновникам, що вони не вкрали. Навіть бренд Клопотенка, він не допоможе проти них. Я на самих початках йому пояснював з приводу цієї конструкції, ми спілкувалися, я говорю, Женя, ти сідаєш грати в карти з шулерами. Знай це, вони завжди тебе обманюють, вони завжди тебе кинуть, і вони завжди на тебе повісять проблеми, щоб там не сталося. Бо їхні бренди нульові, твій бренд крутий, позитивний. Ти будеш тягнути їхню історію, і немає в тебе $500 мільйона в кишені, щоб сказати, так, спокуха, зараз все буде. Ні. А Тільки друга історія захист. це фонд інжур, якщо Інжур, да, за інжуром стоїть сільпо. От вони хочуть зробити, умовно, частину сільпо, частину ринку, частину парковки, частину громадських об'єктів, частину музичної якоїсь історії і так далі. Це ви вважаєте більш ефективним друге рішення? Якщо ви вдовго хочете зберегти будівлю, треба передати людям, що вміють цим керувати, в них є на це гроші, і вони розуміють, що з цим робити. І це для них також не буде комерційним проєктом, бо там дуже довгий період окупності, там маленька кількість площин комерційних, бо буде дуже багато громадського. Але ми сільпо можемо примусити працювати, бо в них $2 мільярда оберт в Україні, вони... Великий бренд, для них це важливо, вони не захотять вкрасти це. А київські корупційні чиновники з нульовим брендом захочуть це вкрасти. Я погоджуюсь. Дійсно, дякую, що пояснили нам
Це от історія про... у нас є такий кінотеатр «Київська Русь». Все обісрано, все комунально обісрано. Досить знаєте. недалеко від нього живу. Я бачив проєкт, який вони хотіли витратити 300 мільйонів гривень. Це тоді ще. Це тоді ще. Це був жахливий проєкт, він абсолютно не допомагав тій локації, бо більше я можу сказати, і там ще такі, це приписка була, ми хочемо врятувати українське кіно. Я думаю, божечки, ну ви бачите, що українське кіно, прокат... Воно не там врятовується. Прокат вже просто в жопі, він нічого не заробляє, прокатчики на цьому. Якщо ви хочете допомогти українському кіно, дайте українському кіно 300 мільйонів краще. Гранти видавайте. От я би на місці мера видавав би для всіх українських митців гранти просто на культуру, на кіно, на скульптуру, та умовно, і на художні історії. 20 грантів по, умовно, 200 тисяч гривень на напряму. Я вам гарантую, що це було б значно краще, ніж просто давайте київські чиновники вкрадуть гроші на реконструкцію кінотеатра Київська Русь, яка ніколи не повернеться. Ніколи. Я був в борді мультиплекса, я знаю, наскільки це важкий специфічний бізнес. Угу. Дуже важкий, дуже з великими нюансами. Наступна новина. Приватбанк профукав, виграла держава. Ні, навпаки. Приватбанк державний переміг. Так. Будуть стягнуті гроші з Коломойського, Боголюбова. Вони пилісосили гроші українців, виводили за кордон, покрили все це держава облігаціями і так далі. Угу. За 5 років Приватбанк, до речі, ви знаєте, що він привносить єбіду $1 мільярд на рік. Це чистого прибутку. Ми для людей Чистий прибуток. єбіду. Чистий Да, прибуток. да. Чистий прибуток генерить державний банк Приватбанк $1 мільярд на рік. І зараз він вже повернув всі гроші державі. І зараз він буде просто приносити прибуток. Це найбільш прибуткова державна інституція, яка стала державною і того, що то вкрали ці гроші, але вона настільки ефективно була побудована попередніми власниками, що вона продовжує молотіти ці гроші. Це новина, от прям на цьому тижні мене прям вразила. Це військова новина, я підкажу. Ну, наскільки я знаю, до нас летить якийсь мега-гігантський об'єкт величиною з Манхеттен. І в листопаді мають захопити землю. Я таке читав. Да, я вже багато мемів бачив про захоплення нас інопланетянами. Навряд чи це в нас зараз якось там, не знаю, поміняє наш підхід. Не лякає. У нас є дрони, які можуть стріляти з Вінчестера 12 разів, Да. тому ми спробуємо відбиватися. Але це безпосередньо зв'язано з фронтом. Я розумію, що цей об'єкт UFO вас збиває, але насправді, я підкажу, нема в смайлах і треба якось над цим працювати, щоб в смайлах нарешті з'явилися дрони в 25-му році. Це дрон. І дрон дещо зробив неймовірно на фронті. Велосипед не можу зрозуміти. Як? А якщо поєднати, дивіться, оцей... Електричний. Я знаю, чуваку доставили електричний велосипед. Я читав про це, да. Да, уявляєте, Дуже 40 круто, кілограм велосипед доставили для того, щоб евакувати поранених. Да, він виїхав, да, це дуже круто. Я дивився це, дуже круто, да, реально. Дроном доставили, він виїхав, да. Дивіться, ця історія про кіл-зону, 20 кілометрів з двох боків, там можуть працювати на майбутнє тільки роботи. Все, що ми дивилися в Термінаторах, це стає правдою. Угу. Просто нам Джеймс Кемерон цих термінаторів зробив такими людяними, такими подібними на людей. Угу. А навіщо так робити? От гусінічка, то сьо літає. Ну і дві чудових новини з Росії. Знову ж таки, новина цього тижня. Це ми поцілили в якийсь завод, правильно? Да. І там не просто хімічний завод, і по зв'язку не пам'ятаю. радіозавод в Пензі радіозавод. Я не да. знаю навіть українською. Пенза, хороше слово, Пенза. Да, нехай це буде Пенза. В Пензі ми не просто поцілили дуже, і там були пожежі, і Там, де виробляються їхні чіпи, чи радіоелектроніка. Дуже важко зараз сказати, що виробляється в Росії, в яких заводах. Це, я думаю, що дуже секретна інформація, але... Можемо тако поаплодувати на тим людям. Ми, до речі, знаєте, що жодного разу ми не визнали, що це наші дрони. І це, я вважаю, це дуже круто. Якісь дрони прилітають, Які-то дрони до них розвалюють. прилітають, ми звідки знаємо. Да. І остання новина, до якої ми маємо безпосереднє відношення як українці, як українське військо, як українське суспільство, яке дуже активно інвестує в те, щоб подібне ставалося в Росії.
Що там Палмер сказав щось, да, по-моєму? Була зустріч прем'єр-міністра Палмера Британії з Трампом. Мгм. Після того він сказав, що він скорочує цей час очікування до 10-12 днів. А далі що кораблік не розумію. Але Кораблик-літачок. ви думаєте, що це Палмер. Але якщо ми візьмемо от більше від цього відштовхнемося, оце і оце. Свято Так. І свято що? Свята не буде. не буде. А якого свята, якщо далі подивитись, не буде? Воєнне військової чого? Да. От згадайте, нещодавно в Пітері в якомусь зачуханому дворі Путін прийняв непонятно не парад. І вони Парада не буде тепер. Да, да, не тепер. було у них парада. Уявіть собі, вперше в історії вони настільки налякані. І оця новина, яка промайнула, ви бачили, що у Путіна вже в охороні є людина З з дроном, перехоплювачем дронів. Да. Вони добряче всрались і зрозуміли, що це ігра не в одні ворота вже давно. Да, дивіться, я при тому, знаєте, я дуже люблю, коли ми тролім Рашку, ми там знущаємось з них, оці всі їх недоформи, там, недовояки і так далі. Впевнений, що військові знають значно більше, але при тому, з точки зору побудови ефективних конструкцій менеджерських, я хочу сказати, що недооцінювання ворога, воно може бути... Ну тут недооцінювання, вони фактично визнали. Це я вже наперед кажу. Мгм. Тобто те, що вони визнали, те, що вони страждають, те, що їм погано і так далі, це ще шлях. Це ще не результат. Поки, умовно, Путер не буде застріляний в своєму бункері в Москві, а після нього ще троє, розроблятися не можна. І треба це розуміти і планувати. Я тут навпаки, я тут вашу думку підтримую. Я впевнений, що подібними кроками нема параду, ми вже не такі великі. Да. Літаки вже не літають, треба чекати літаків по 3-4 дні, Мгм. повертати квитки, не їдати. Я знаю, що росіяни вже планують виліт з урахуванням Да. того, що треба буде спати в аеропорту. Да, що вже обстрілюють, а до чого ми тут, начебто ми нічого не розпочинали, і це взагалі все путлери і так далі. Ну, тобто це такі дзвіночки якраз таки і створять умови, в яких хтось Колись щось, щось навколо нього зробить. Тому ми не те, щоб чекаємо, беремо активну участь в цьому. Всі потрошечку все працює, щоб це все сталося. Ну і що? Я пропоную переходити до нашого останнього блоку. Бліц. Це Бліц, в якому у мене будуть дуже різні питання. Я чесно скажу, ми сьогодні вже з'ясували, що ви в першу чергу менеджер, який працює в дуже різних сферах. Я більше скажу, хочете інтимну подробицю? Давай. Що я вже з другою адміністрацією президента працюю. Перша адміністрація – це ВДНХ, самі запросили. Друга... ВДНГ вас прямо з адміністрації президента попросили. Ну, дивіться, там цікава була історія, що ВДНГ потерпало, треба було допомагати. А взагалі ВДНГ до кого відноситься? Це Держуправління справами президента. це от та Дуся, да? Це Дуся, да. Да. Дуся володіє Ого. найкращими підприємствами в Україні, володіла. Готель Дніпро, готель Україна, колишній готель Москва. Україна продана, Дніпро продано. Палац культури Україна. Палац ВДНГ, лікероводочний завод в Житомирі, 40 тисяч гектарів в сільських угодій по країні. І там Прикольно. пансіонат «Кристал» в Трускавці, 18 гектарів в центрі Трускавця. Там ключові підприємства. Да, і там було... Ну і, звичайно, за традицією це все було збитково. Да, звичайно, до речі, щоб ви розуміли, ВДНГ в перший рік стало таким прибутковим, що мені вручили окремо медаль і диплом за те, що ми надприбуткові, у нас там 3 мільйони гривень чи скільки було прибутку за перший коли рік. ви прийшли, які були збутки? Був борг до 30 мільйонів, мінус там було таке і так далі. Да. І от я був, і ще було як це називається, управління по роботі з посольствами, консульствами і так далі. Є спеціальне управління, мовно, завгоспи, які займаються цим. Це мегаприбуткова історія, бо вони за валюту умовно поставляють сантехніків. Красять, білять і так далі всім диппредставництвом. Да. І вони реально дуже круті. От вони були прибутковими, що там взагалі. І ВДНГ стала прибутковим, а все решта 38 підприємств збиткові, торжественно, да.
Да, жахливо, але я погоджуюсь, що нам треба не тільки ефективне управління, нам треба просто у влади відібрати всі ці годівниці, які просто, Просто роками... ти різеш їх Ну, і да, все, да. далі просто працюєш в білу і все. Отже, Бліц, Погнали. що ви першим робите, коли зараз приходите на роботу? Збираю коротку нараду, плани на день і так далі. Тобто Але це... дивись, я починаю працювати десь 6 ранку. Я приїжджаю на роботу десь 9-10, але з 6 я вже працюю. Ви жаворонок, да? Верник. Я не люблю щось. Окей, скільки годин ви в день приблизно працюєте? 12-14. Ну, от, колега, так Да. сказати. Я теж і лягаю, і це десь о 2:00. Да. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, можна 3 словами характеризувати ідеальну команду? Ефективність, повага, динаміка. Must-have інструмент для ефективного управління. Шарм і обаяння. Шарм і обаяння? Називайте Нічого це собі. так. Ого. Окей. Що читаєте або переглядаєте перед сном? Читаю, на жаль, менше, хотілося б більше. Переглядаю якісь робочі там документи, якусь таку історію. І дивлюся серіал «Офіс». Передивляєтесь чи дивитесь? Передивляю вже якийсь там раз, раджу всім. Ну і, звичайно, я дивлюся парки і зону відпочинку. Парк Recreations також раджу дивитися. Яку книгу будь-якому менеджеру ви радите прочитати обов'язково? Художню літературу. Читайте глибоку художню літературу. Я завжди раджу братів Стругацьких, наших україно-єврейських авторів. Один з Сумської області, інший з Чернігівської. Потім переїхали в Пітер, але там окрема історія. Але все своє життя, все своє дитинство, всіх дітей вони направляли в Київ. Вони завжди були киянами. Найсмішніший комік, на вашу думку, зараз? Ну, в Україні, звичайно. В Україні? Да, в Ага. Україні. Ну, світових легше назвати, в Україні. Слідкуйте взагалі за гумором? Так, я слідкую, я не всіх знаю прізвище. От зараз шоу, де не можна сміятися, як воно називається? Це канал Жаба Гадюка, шоу, божечки, от вилетіло. І там той, що робить вкиди, от він дуже смішний. Володимир Шумко, якщо не Може, помиляюсь. да, Той, він- що ведучий, да? Да, і мені подобається Редька. Фелікс Редька. Фелікс Редька, да. Дуже контроверсійна особа, але... Слухайте, він дуже працьовитий, дуже ефективний, дуже старається, тому от така от мій вибір. Окей. 3 основних проблеми Києва. Неефективність, корупція, відсутність стратегічного плану, 165 місце в світі за комфортом із 173. На 173-му розвалений Дамаск. І це вже відбувається 12 років, в нас не міняється місце. Це було боляче. Так, ну, що ви розуміли. Яке місто світу ви бачите ідеальним з точки зору цієї смарт-інфраструктури, смарт-сіті рішень? Мені дуже подобається Франкфурт, мені дуже подобається Мюнхенський аеропорт. Я вам кажу просто, є точки зору організації процесів. Давайте подумаємо, Лондон мені не сподобався. Як місто сподобалось, як організація мені дуже сподобалось. Що ще такого смарт-рішення? Ну, Нью-Йорк, місце сили також дуже круте. Чому? Який, на вашу думку, справедливий штраф за паркування на газонах? В мене є цитата, мені дуже люблять її тролять, що автомобілістам в центрі міста має бути боляче або дорого. Я в телеграм-каналі своєму постив, по-моєму, після вчора евакуйований Макларен за $380,000. Це був липень 2020 року. Евакуйований ви маєте на увазі, тому що не сплатив за парковку. Тому що він порушував правила ПДД. Я вважаю, що якщо ви не хочете платити за щось, вам не подобається евакуаторщики, ці штрафи і так далі, не порушуйте. Все просто. Якщо ви хочете когось, щоб хтось банкрутів, не порушуйте. Я вважаю, що треба карати всіх, хто порушує. Я спілкувався з Драйвово нещодавно, вони подивилися мою статистику, він говорить: Бахматов, ти задрот?
Ти ж реально їздиш 50-55. Ми думали, що ти Драйвово дуже... це ті, що здають в оренду машини? Да, вони по Мгм. підписці, Мгм, тачки по підписці. Я говорю, ти ж задрот, ну так, як так можна їздити? В тебе був Porsche. Я говорю, я так і їздив на Porsche. І було там 2-3 місяці в Києві, де можна було дати під жопу нормально, а так цілком, да, я їжджу 50-55, ну там до 60. Тому я вважаю, там 2000 гривень, 3000 гривень. Ну, должно так, щоб людині було боляче, щоб вона більше не повторювала це. І плюс бали. Бо є такі люди, яким це не боляче, а якщо в нього, умовно, забирають бали, він будемо далі буде їздити на таксі. Окей, у мене в бліці останнє питання, але є, від мене питання, Давай. особисто. Давай. Останнє питання, якби вам дали зараз безлімітний бюджет, який би один міський проєкт ви реалізували? в Києві? Бортницьку станцію аерації. Все гамно киян тече в аварійну конструкцію. 5 мільйонів людей їм користуються, ще й частина області. Воно аварійне з 2013 року. Нам вже виділили 1,1 мільярда доларів на реконструкцію. Японці на 40 Пам'ятаю це. років під 0,2%. Але Київська міська рада і мер не можуть розпочати ключовий об'єкт життєдіяльності киян. Якщо ламається каналізація, ми виїжджаємо з міста за 2 дня. Як ви думаєте, чому не можуть розпочати? Нема кому спроєктувати, Бо щоб хочуть вкрасти 30%, а японці кажуть ні. І їм не цікаво, да? А вони кажуть, а ми тоді не розпочнемо. Японці кажуть, ну хорошо, живіть в говні тоді. Да, це, звісно, боляче, але дуже реалістично. Але ми не можемо будувати волшебне місто, якийсь урбаністичний рай, будувати парклети, будувати сади, семіраміди і так далі. Якщо вибачаєте, в нас вся каналізація аварійна. Все, на тому все закінчиться. І реально це ключовий проєкт. Ну, на цьому... І ВТК, Велике транспортне коло. Це майбутнє місто Києва, загугліть, що це таке. Я знаю, що це таке, а нашим читачам теж пропоную це погугліть і почитати, і подивитися відео, багато про це є. Я теж вважаю, що не київський трафік треба пустити повз Київ, тобто нам треба якийсь окремий міст, який би там на ліву сторону ввів, наприклад, в сторону Борисполя або куди, щоб це Це не окружна, а проїжджало. велике транспортне коло – це Електрички і це автобуси, швидкісний да? транспорт, який допоможе розвантажити метро, яке в нас не проводилось реконструкцію з 49-го року. Якщо щось не реконструє з 49-го року, йому скоро капзда настане. Я рахував навіть. В якому-то з ваших випусків я надихнувся. Я бачу, ви дуже часто швидко там рахуєте. Я теж таке люблю підраховувати. Калькулятор Бахматова називається. Да? Калькулятор Бахматова. Я для себе рахував, скільки приблизно ми можемо купити тролейбусів або автобусів, якби ми, наприклад, там, не знаю, на Багатирській не будували цей непонятний 4 мільярда мост. ця херня. 4 мільярда. Ну, я рахував, що це 200 плюс тролейбусів. Да. 200 плюс тролейбусів. Це половина всіх тролейбусів Києва, які зараз знищені. 200 плюс тролейбусів, це я там рахував не просто, я заморочився не тільки в кількості тролейбусів, скільки місць в тролейбусах, який потік за годину, це 40-50 тисяч людей, які можуть в годину кудись переміщуватися, і це мінус 40 тисяч автомобілів, які переміщуються Так, це зазвичай з однією 30% людиною. нашого трафіку наземного, який можна просто хлоп і знищити і все. А це одна розв'язка, яка хер кому що дала. Реально, воно там непонятно для чого. Давайте так, аварійне треба ремонтувати, треба це робити. Ну Але точно, нове? точно не 4, точно не по радянським стандартам, і точно чи отак ці історії. І отже, кілька проблем виключно наболіли про Київ. Просто так би мовити. Я впевнений, що ви про це знаєте, але підсвітите. Перше питання, яке я дуже часто бачу в інтернеті. Чому поліція... От ви зараз наводите лад у себе в районі, ви там пропрацьовуєте з поліцією, вона там штрафує біля ринку, не дає паркуватись. А чому поліція в цілому цього не робить за замовченням, без вашої, так би мовити, чарівної імпуту. пілюлі? Да. Хто цей імпут має дати? Як ми, як суспільство, можемо сказати, нам не окей цей хаос, який відбувається на дорогах? Що поліція може з цим зробити? Я навіть не про паркування. Ну, просто хаос. Типу. Дивіться, хтось має підсвічувати питання агресивно. Тобто робити ці проблеми публічними. Публічними, залучати, писати, звертатися. Якщо буде 100 звернень на одну проблему на годину, я вам гарантую, що всі поліцейські світу прибіжуть сюди щось вирішувати. Бо їхня статистика буде погіршувати. Ну, умовно, давайте так примітивно кажу.
якщо там, от мені там погрожують, да, але для поліції це така собі історія. От якщо вб'ють, от це вже Потім дзвоночок. приходьте, Да. да? Да, тому треба робити таку роботу, щоб це було актуально до того, як це станеться. Тому, умовно, мер може акцентувати роботу поліції таким чином, щоб вони концентрувалися на чому системно. Не день за знаю, днем. мер взагалі недоступний, він ходить на які-то непонятні інтерв'ю, він не знає проблематику або робить вигляд, що про неї не знає, і все це Йому вже політичне йому переслідування. давно не цікаво, на жаль. Ну, це зрозуміло. Наступна штука. Чому в неділю не працюють сміттєвози в Києві? От це досі не може. Кажуть, що закритий полігон в неділю не приймає. А чому? Давайте я вам, ви з такою неприємною людиною зв'язалися, я буду розповідати неприємні речі. Давайте, У нас давайте. 6-й полігон, це будівельне сміття, він аварійний, він закритий, арештований прокуратурою, зараз він майже не працює. Тому, до речі, негабаритне сміття по району, по вашим дворам зараз буде зростати, або вже виросло, або він не працює, по-моєму, 2 місяці зараз. Не габаритно, ви маєте на увазі? Ну, оце меблі, все ж. там якесь сміття, там кирпичі якісь, Я там то все і зрозумів. так далі. До речі, І зараз альтернативи йому немає. немає. Не створили за 11 років альтернативи. Окей. І, до речі, зараз ці прильоти, ці будинки, які розвалюються, це також треба кудись вивозити, його не можна залишати. Треба шукати людей, треба зачищати. Це все бетон, це все якийсь будівельний... Переробляти кудись? Да, нема такого, ніхто не переробляє, забудьте про це. В Ірпені запустили таке. Переробку. Ну, може, треба об'єми Але це дивитися. ж не в таких Да, дамбах. це ж така історія. І друге, 5-й полігон на Новогориничах, по-моєму, да, він знаходиться. Також аварійний, висота вже 90 метрів. 5-й полігон – це типу загальний, да? Це загальний мусор. 90 метрів – це гора мусора, що ви розуміли. Це 3 9-поверхівки одна на одну, які стоїть. Там вже і гази, і оця вода, і це все стікає вниз, оце все сток. Ой, Це такий Смакота. кошмар. Сморід – це окрема історія. Вбивається цілий регіон. Угу. І альтернативи 5-му регіону також немає. Звалище. Угу. Нічого ніхто не зробив. Хоча під столицю Києва, божечки. під бренд мера можна було зібрати всі гроші світу на мусоропереробний завод, на нові полігони, на співпрацю з А агломерацією. якщо ви кажете, така кількість цих полігонів в Києві, яку-то частину вивозять, щось навіть на заводі енергії спалюють. Щось палять, а да. яку-то малу частину спалюють? Ну, там, умовно, 5%, 10%. Херня. Да. І при тому треба зануритись у... Тобто нас потенційно, якщо У нас аварійне розуміти, місто. що це Аварійне нас місто чекає по колапс. мусору першому, мусору другому і каналізації. Ну, слухайте, я вважаю, це бінго зібрано. Ну і найбільш нервова штука, яка тригерить, напевно, всіх киян, це оці косарі з тримерами, які ходять, просто викашують до коренню траву. Вони, скоріш за все, не розуміють, для чого потрібен тример. Вони не розуміють, що трава має якось рости далі. І просто, коли тільки вона зелененька вийшла, вони її залишають просто після себе. Жахливо, випалену. Є, до речі, дуже багато, якщо ви їздите по місту, я багато їжджу, і там є такі луга. І там стоять такі таблички, це місце, не викошується спеціально там і так далі. Це, до речі, нещодавно було прийнято, проголосовано киянами, воно є. При тому, якщо не викошувати під вашим будинком, там 9-поверхівку і так далі, до половини літа всередині травички у вас почне жити таке. Амброзія, ще щось, да? Амброзія – це просто вам буде погано і зле. Там буде от такі от всякі насікомі і проче. Це дуже корисне для них середовище, і тому ви отримаєте додатковий гемор. Так. Тому безкінечна ця історія косити, не косити, що... А тут же ж історія, я не проти, щоб косили, але косіть, як ви кажете, по науці, ну, типу, залишати 5-7 сантиметрів. Артем, дивіться, дивіться, я так, щоб пояснив, що місто аварійне. Да ладно. А травичка – це десь
там на горі. Взагалі пофіг. Да, і умовно організувати цей процес, поміняти стандарти, зрозуміти, що косити, що не косити, як це робити, зробити конференцію з зеленбудом, екологами і так далі, закупити насіння, яке вб'є амброзію. Зеленбуд висаджує отакі деревця. Де деревця, яким 2-3-5 років, які висаджені на територіях Зеленбуду? Ну, це, звісно, теж давайте взагалі. так, це така важка, специфічна тема, яку, казалось би, з одної сторони, хочеться сказати, так, ви все вкрали і так далі, але розібратися до цих людиногодин, як вони рахують, в якій програмі вони обраховують, дуже важко. Я на своєму прикладі скажу, що я замовив Зеленбуда, умовно, 20 метрів квадратних, там 20 кустів, Угу. і там перекопати 20 кустів. Вони формально порахували 40 тисяч гривень. Я говорю, ви що, типу? Вони говорять, у нас так програма рахує. То все, виїхали, заїхали, підвезли. Я беру на Оликсі підприємця, він приходить, рахує все, 10 тисяч гривень. ФОП, то все, я говорю, давайте от за 10. Тому що він ефективний, він рахує, він це там, Да. а Зеленбуд – комунальне підприємство, в якого є... І, до речі, напевно, одне з прибуткових, да? Напевно. Вони всі неприбуткові, да. Не Вони всі? всі неприбуткові, більшість з них. Там є, може, прибутки, але ми, давайте так, наскільки вони ефективні, прибуток, це значить, що вони ефективні, ви розумієте. Тому це довга розмова, треба вирішувати, треба рахувати, треба залучати експертів, треба складатися з громадою, умовно. Навіть дерева, які висаджуються в Деснянському районі, повністю відрізняються від тих, що можуть висаджуватися в іншому, тому що Деснянський район намитий, там пісок. Там не може втриматись нічого, крім сосен, умовно. А правий берег Києва інший, тому це абсолютно... А чому каштани гинуть на Хрещатику? Що з'являється тля, яка жре цей каштан, Він а до... 3 рази заквітає. Да, а до того його не було взагалі. От така історія. Отже, друзі, цікава розмова, яку я, чесно, не хочу закінчувати. Ще Мені приємно. Багато чого хочеться обговорити. Я хочу подякувати, Максиме, вам за те, що ви робите свою роботу публічно. Мало менеджерів це роблять. Ми дійсно бачимо ту жопу, яка відбувається в місті, і можемо з цього робити висновки, хоч ми і самі всі це все бачимо. Але дякуємо, що ми на правильному шляху. Точно. Дякую. У нас був Максим Бахматов, друзі. голова РДА Деснянський. Пока. Знову срач, ми пас, говорим про хороше, це хух подкаст, і